Маріупольчанка Аліна розповідає, про евакуацію дізналась з інтернету і одразу разом із родиною відправилась до зазначеного місця. Ми не вірили до кінця, ми з 7 утра чекали в Маріуполі, і він так не приїхав в Маріуполь. Так хорошо, ми потім поняли, що треба їхати в Мангуш, і ми добрались до Мангуша, і в Мангуші ми, проходя вже ще дві фільтрації, два поста, ми виїхали на, в пол-восьмого вечора. Тобто ми 12 часов, ми тільки чекали, щоб просто виїхати, вообще сесть в автобуси. Потім ми поїхали, нам сказали, що ми не забираємо людей з Бердянська, які ждуть. Ми поїхали, нас ночувати ми остались там в селі в одному, тобто спали в школі. Утром сказали за людьми, нам ні день давали людей забрати. Аліна згадує, для пересування між різними районами Маріуполя та селами поблизу росіяни змушували отримувати перепустки. А щоб виїхати, треба отримати пропуск, який городський пропуск. А там, наприклад, у мене очередь, там 13 тисяч яка-то я. Тобто вони приймають по 150 чоловік в день, це там, де світ є. Тобто треба чекати 2 місяці, щоб отримати пропуск між районами в місті. Тобто з центрального ти в Приморський не переїдеш. З Приморського там в Ільчовський, спрашують будуть. Особливо, кого на машинах, це взагалі віддільна історія. Жінка розповідає, для того, щоб виїхати, багатьом доводиться проходити через фільтрацію. Мангушська районна райотдел, получаєш такий листочок, проходиш фільтрацію, значить ти там все, ти якби чистий, в кавичках. Документи твої переписують просто, там якби відпечатки пальців таке, як перепис населення, заодно перевіряють, принадлежав ти як-то українській армії, там як-то їм содействовал. Це як вони говорять, ми не знаємо, ми дали документи і все. У мене перевіряли татуїровки, руки, зараз на Мангушу ГАІ повністю вище локтя піднімали руки, перевіряли і вени, і татуїровки, хоча у дівчаток, мальчиків, мужчин перевіряють всіх. Даже когда получают гуманитарную помощь, еду, мужчины раздеваются там чуть ли не до, до трусов и проверяют. Иногда легче. Когда так. Некоторых забирали на фильтрацию, вывозят на 2-3 дня, как я слышала. За словами Алины, до Маріуполя привозят гуманитарную допомогу из России, але отримати її непросто. Ходим на метро, получается, стоим целыми днями в очередях. Вообще очередя стала сейчас более цивилизованно в плане, что не по районам начали распределять. Там, например, пенсионные начали работать уже, там начали получить справку. Нужно сначала целый день отстоять, чтобы получить информацию, ты целый день стоишь. Потом целый день стоишь, чтобы получить номерки. Мне тут уже стерло, мы так писали номерки вот здесь на руках. То есть постоянно получаешь номерок. Потом только ты приходишь через месяц по своему номерку что-то получать. За словами эвакуированной, у порівнянні з сусідніми, її будинок вцілів. У нас был 4-й дом, теперь он был 1-й. Ти стоїш вечером, розмовляєш з сусідами, а на утро їх нет. Авіаудар, все, насмерть. І тіла розлітаються. Тобто рука у тебе в огороді лежить чоловіка, там ми хоронили, ходили. Тобто сусідів більше нету, так, некоторі остались. За словами Аліни, повного відчуття безпеки все одно немає. Тож наразі планує поїхати за кордон та дочекатись на перемогу України там. Новини на Суспільному, Запоріжжя.